Ну, захворів я. Неожиданно. Здоров'я, як горіх, і тут раз, і все. Ну, і прийшлося в другу нашу лікарню. Я ж недалеко живу, в нашу лікарню. Прийшов з жінкою, правда, привела мене, але я вже труп фактично був. З того часу минуло майже 2 місяці, тому тепер для пана Володимира це лише спогади. У руках тримає результати останніх обстежень. Вони тішать. Сьогодні? От навіть дата є. Ви не думали, я не знав, що ви приїдете. От дивіться, бачите, коли здавав? І от сьогодні, от, бачите, от, і це от, 5,5. Це нормально. Нормально, нормальний чоловік. 5,5 – це показник рівня цукру у крові Володимира Володимировича. З медичної точки зору – норма. Вищі показники – небезпечні. Рівень цукру крові в нормі до 5,5 мм на літр, наче серце. Якщо рівень цукру перевищує цей показник, людина потребує дообстеження. Рівень цукру більше, ніж 11,1, визначений повторно і утриманий повторний достовірний показник, засвідчить про розвиток цукрового діабету. Без жодних цифр насторожити має погіршення самопочуття, безпідставна втома чи втрата ваги, сухість у роті, спрага, біль, головний, сердечний і навіть у руках чи ногах, підвищений артеріальний тиск. Хтось дізнається про хворобу, звернувши увагу на ці симптоми, інші – пройшовши загальне обстеження. Тільки в другій лікарні Тернополя цьогоріч виявили більше 230 хворих на цукровий діабет. Проте це швидше не хвороба, а спосіб життя. Найперше – доводиться контролювати рівень цукру, а отже дотримуватись дієти. Але й це не біда, переконує пан Володимир. Ну, дієта, звичайно. Не вип'єш стільки, бо я вже пенсіонер, мені можна пити скільки хочеш, але не можна. Ну, чуть-чуть можна. Там і навіть в літературі пишуть, чуть-чуть можна. А ліків багато приймаєш? На даний момент якраз оті, я приймаю, що знаю, постійні, двоє постійних таблеток. Ну, ті вже аж, ну, кінця. Проте не так страшний високий рівень цукру, як ускладнення, які може викликати хвороба. Атеросклероз – ураження мозку, серця, очей, нирок та інших органів. Тому контроль артеріального тиску має бути ретельним – не вище, ніж 130 на 85. Якщо хворий просто має гіпертонію, в нього також є загроза розвитку таких ускладнень, то хворого цукрового діабету це збільшується 4 рази. Якщо зараз ми зайдемо з вами в нашу реанімацію, яка знаходиться в нашому відділенні, там зараз знаходиться у нас хворі 7 чоловік з острим інфарктом міокарда, то з них 4 мають цукровий діабет. Інсуліном хворих на цукровий діабет забезпечує держава. Діє в Україні і програма регулювання цін на ліки для гіпертоніків, за якою такі препарати можна отримати значно дешевше або взагалі безкоштовно.